Так, вітаю, друзі, на каналі. Продовжую посів медвежого. Минулого тижня планував посіяти 50 кілограм ось ці, що є в піску, але не посів, бо земля була мокра, і пересипав їх піском, щоб не пересихали. І остальних ще 100 кілограм буду досивати сьогодні. Були замочені на 3 сутки. Ось так вони виглядають. Зараз підготовлю поле і тоді вже йду до висіву. Так, друзі, завершив я посів медвежого горіха. На дану ділянку розміром 22 на 80, то в середньому виходить 16 сотих. Посіяв 150 кг медвежого горіха, планував 100, але сіяв трохи густіше. За рахунок того, що можливо 10% горіха не буде підходити для сходу, тому що може бути пусті, пошкоджені, ще якісь. Тому висіяв трохи більше. Так, в середньому я рахував на 100 метрів погонних, можна сміло сіяти 10 кг горішків. Ось. Були вони замочені на 3 сутки. Можна бачити, відстань 75 см міжряддя. Ось. Є світліші, є темніші. Ось такі. І ось такі. Ті ж світліші замочувалися у пластмасовій бочці, а оці замочувалися у металічній. І трошки потемніли. До нічого. Ось звідси густо. Бачите? Так що по медвежому висіву сезон закінчую. Так що йду загортати ще. Приблизно глибина 6-7 см. І на рівні зверху землею. Так, щоб ведмежий був на глибині 5-6 см. Цього достатньо. Ось так по посадці медвежого. Так що дякую всім за увагу. Кому буде цікавий результат, наступний рік знімлю відео і покажу, який буде приблизно всхід даних саджанців з горішком. Так що, друзі, дякую всім за увагу. До зустрічі.